На календарі 11 лютого. Четвер. Сонце зійшло о 7 годині 3 хвилини, його захід – о 17 годині 9 хвилин. Місяць у рибах та овні. Йде четверта місячна доба. За народним календарем 11 лютого – День Лаврентія. Говорять, це останній день тижня найсильніших морозів. Лютий мінливий в цей день. І теплом приголубить, і морозом відлупцює. На Русі, щоб відлякати нечисть в цей день, по кутах поля встромляли чортополох. Іменини також сьогодні відзначають Константин, Лаврентій, Леонтій, Герасим, Дмитро та Іван. А ось якою буде погода сьогодні, 11 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 11 лютого 2016 року у Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вранці та вдень синоптики обіцяють дощ. Вітер південно-східний 3,9 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 89%. В Миколаєві нічна температура плюс 2, а вдень плюс 6. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 3, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 8. Це був прогноз погоди. Бережіть себе на все добре.